Буквально позавчора відбувся комітет, який готував цей законопроект до другого читання. Після палких дискусій спільно з представниками парламенту ми допрацювали даний законопроект до другого читання. Я вважаю, що він має право бути прийнятим і бути одним з найбільш системних законодавчих ініціатив, які в українському правовому полі будуть врегульовувати права українських дітей. Наскільки важливими являються ці ініціативи, запитаєте ви. Минулого року спільно з вами в цій сесійній залі ми прийняли перший пакет законів «Чужих дітей не буває», який був спрямований на захист українських дітей і на посилення відповідальності безвідповідальних батьків, які забули про своїх дітей, які ухилялися від своїх обов'язків. Який ми отримали результат? Результат був приголомшливий. Завдяки нашим з вами ініціативам, тільки за декілька місяців роботи цього закону сотні тисяч українських дітей, понад 400 тисяч українських дітей, отримали борги по аліментам, які накопичувалися роками. 1,6 мільярда гривень було стягнуто на користь українських дітей. Якщо порівнювати з минулим роком, це збільшення на 70%. А це означає, що за кожною такою історією є людська доля, є конкретна сім'я, є конкретна мама чи батько, який самостійно виховує дитину, і саме основне є конкретна дитина, яка отримала додаткові можливості щодо нормального виховання і утримання.